Начальник Генерального штабу Віктор Мужненко заявляє, попри так зване затишшя, Російська Федерація продовжує перекидати на територію України особовий склад та військову техніку. За останній тиждень бойовики отримали 300 автомобілів з озброєнням та боєприпасами. Натомість українська сторона дотримується мінських домовленостей. Щодо ситуації в Донецькому аеропорту, то новий термінал, за словами Віктора Мужненка, повністю під контролем українських військових. Ні однієї позиції в аеропорту спочатку режиму припинення вогню ми не здали. Немає необхідності на сьогоднішній день, коли ми оголосили про виконання вимог мирного плану, проводити заходи, які пов'язані з проривом аеропорту і, скажімо, загостренням ситуації.